Вони, як завжди, кажуть, то, що ми хочемо чути. Є реклама, але вона на мене не діє. Та це все популізм і тільки. То, що вони обіцяли, обіцянки і цяцянки. Нема довіри до наших політиків. Так, львів'яни говорять про політичну рекламу, якої стає все більше і на центральних каналах, і на вулицях міста. Гарні ролики, професійні актори, влучні гасла – те, чим вже зараз зачіпають політики. Втім, психологи радять не вірити яскравій картинці. Очікувати, що політики будуть про мене дбати і думати – це якраз є то, на чому політики ловлять наших співгромадян. Треба чітко розуміти, що гроші, які вкладаються в рекламу, це і інвестиція, і ця інвестиція має принести відповідну віддачу тим політикам. 90% виборчих фондів ідуть саме на телевізійну рекламу, розповідає заступник голови ЦВК Євген Радченко. Популярним способом називає і приховану агітацію, наприклад, презентації ремонтів у школах чи нових спортивних майданчиків. Тому вважає, допоки підкуп виборця буде дешевше, ніж агітація, він буде існувати. Якщо в західних країнах подібні блага, які надаються, вони є, вони морально засуджуються, і виборці рідше голосують за такі політичні сили або таких кандидатів, то в Україні це вважається правильним. Надання благ, особливо в вигляді благодійної допомоги, в нас вважається нормальним до початку виборчого процесу. Цього року із державного бюджету 6 парламентських партій загалом отримали 513 мільйонів гривень. Значну частину витрачають на телевізійну рекламу, розповідає аналітик партійних фінансів руху «Чесно» Ігор Фещенко. Проте тренд зараз – реклама в інтернеті. Новий майданчик – можливість для кандидатів витрачати гроші, які ніхто не зможе підрахувати. То якщо в випадку із телевізійною рекламою, ми можемо апелювати до того, що є відеозаписи, є певні статистики по тому, скільки було показів роликів і яка їхня вартість, і порівнювати з реальними офіційними даними, з фінансовими звітами, то обсяги реклами із інтернету, з Фейсбуку, із Ютубу ми дізнатися не можемо. В цьому полягає велика складність і виклик. Офіційна президентська виборча кампанія починається із нового року, за 90 днів до першого туру виборів. Втім, окремі кандидати уже ведуть майже повноцінну боротьбу. Політолог Анатолій Романюк каже, в Україні нема ефективного контролю за дотриманням виборчого законодавства. Відтак політики вже зараз витрачають великі суми на піар. Тобто, якщо ми говоримо про те, що опора, раніше КВУ, які проводили вивчення, скільки коштів витрачають кандидати на виборах, то ці суми виходили за мільйони доларів. І для порівняння, вибори депутата Бундестагу можуть коштувати 15 тисяч євро, і це вважається нормальним. Витрати у кандидатів зовсім інші у європейських країнах. Так, у Великій Британії не витрачають грошей на політрекламу на телебаченні, бо це є заборонено. А у Швеції коштом держбюджету кожен виборець отримує поштою пакет виборчих програм кожної партії. Якщо ж виборчі кампанії не мають ліміту, гроші працюють ефективніше, ніж суспільний авторитет. Арсен Данилюк, Ірина Панчишин, Юрій Котоус, Західнет новини.